Віталій із Хмельницького ретельно обирає ялинку. Найближчої неділі – Різдво західного обряду, тож до свята, каже, зелена красуня вже має стояти в його оселі. Віталію найбільше сподобалася ось ця двометрова ялиця. Гарна від природи, а прикрасимо ми її гарно вже само собою. Я дуже люблю ялиці отакого от плану, щоб вона була і щоб гілки були розташовані всі пропорційно. Коштує така 400 гривень. До Хмельницького вона приїхала з Івано-Франківської області. А ще з Прикарпаття привезли смереки. Продавці переконують, вони нічим не гірші за традиційні сосни чи ялинки. Сосна, мені здається, вона не є наскільки красива, як може бути красива ялиця чи смерека. Смерека, вона має свій запах, ти попадаєш не наче в сказку, ура, мені здається. А ті люди, які говорять, що ялинку ніби не треба купувати на свята, я взагалі не розумію. То, що свята без ялинки – це не є свята. Традиції встановлювати ялинку на новорічні свята дотримується і Зоя Діденко, керівниця Хмельницького міського товариства «Просвіта». Вдома у неї буде штучна, а на роботі – ось така невеличка ялинка за 20 гривень. Зрізане дерево, як і зрізана квітка, воно вже не живе. Щодо символу, то така маленька чи декілька гілочок – хай би було. Діапазон цін на ялинки широкий, і все залежить від розміру. Найменше дерево може коштувати 20, найбільше – 1000 гривень. Якщо у ялинки є дефекти, продавці готові віддати її дешевше. Бувають і гілки обламуються, і важка дерева, буває десь гололід. Хто любить хендмейд, на цьому ринку є і такі ялинки. Мирослава з Івано-Франківщини власними руками майструє новорічні красуні з гілок. На одну йде півгодини щонайменше. Залежно яку, якщо меншу там півгодини, якщо більшу годину, якщо ще більшу – 2 години. Які ціни? Ціни такі, від 50 гривень до 100 гривень, трошки вищі, ще дорожчі. У центрі Хмельницького нині є ялинки лише з Прикарпаття. Ті, що вирощені на території області, на ринки ще не доїхали. Продавати подільські дерева, кажуть лісівники, почнуть із суботи. Вікторія Паламар, Володимир Паламар для інформаційного випуску.